Завтра у нас буде виготовлення маски. Будемо робити із пап'є-маше маску виготовляти. Потім у нас буде цікава літературна частина. Наприклад, монотеатр «Голос» – це актор і режисер цього театру Сергій Трояновський буде представляти поезію «Венецію в зеркалі поезії». Ми будемо проводити урок італійської мови, кому цікаво, з справжнім представником Італії.